Сьогодні ми продовжимо розповідати про економіку Норвегії. У першому нашому відео ми розкрили, як сформувалася держава, як вона розбудовувала інклюзивні інституції, завдяки яким згодом змогла мудро скористатися відкритими нафтовими ресурсами, що збагатили норвежців та не перетворили країну на другу Венесуелу. Норвезька система соціального забезпечення побудована на соціал-демократичній моделі, у якій загальні податки на доходи, споживання та майно витрачаються на державні послуги, які є більш-менш безплатними для всіх. Якщо ви живете і сплачуєте або сплачували податки у Норвегії, ви можете мати право на соціальні пільги, такі як охорона здоров'я, безплатна освіта та догляд за дітьми. Ось чотири основні категорії соціальної допомоги у Норвегії. Перша – робота, пенсія та соціальна допомога. Іноді життя підкидає вам несподіванку, і ви опиняєтеся хворим або непрацездатним. Можливо, ви втратили роботу, перебуваєте у відпустці або намагаєтеся знайти роботу. У цих випадках може допомогти вам стати на ноги. Існує низка пільг, таких як оплата лікарняних, допомога та оформлення дозволу на роботу, допомога по безробіттю та пенсійні схеми на випадок виходу на пенсію. Якщо ви втратите роботу, ви можете подати заяву на отримання добових. Ця допомога розраховується на основі вашого попереднього доходу. Сума G – це базова сума, яка коригується щороку і бере свій початок із 1967 року. На 2023 рік сума G становить 118 620 норвезьких крон, або ж 10 970 доларів на рік. Ви можете отримати до 62,4% від вашого попереднього доходу, але лише до шестикратного розміру G – базової суми, яка наразі становить близько до суми у 711 720 норвезьких крон на рік. Базова сума коригується щороку. Податкове законодавство містить низку положень, які безпосередньо пов'язані з базовою сумою у системі національного страхування, що часто позначається літерою G. Як працівник, ви маєте право на допомогу по тимчасовій непрацездатності. Роботодавець покриває ваші лікарняні за перші 16 днів. Після цього ви можете отримувати лікарняні від Норвезького управління праці та соціального забезпечення протягом 52 тижнів. Якщо ви продовжуєте хворіти після 52 тижнів, ви можете отримати допомогу для відновлення працездатності та, можливо, допомогу по інвалідності. У Норвегії порівняно з Україною немає стільки підприємств та активів у державній власності. В Україні наразі проводиться активна приватизація. Держава продає або здає в оренду невикористані активи за допомогою електронної системи «Прозоро-продажі». Реалізується це через офіційні електронні майданчики, як Українська енергетична біржа. Українська енергетична біржа створила безкоштовний телеграм-бот УЕП, який допоможе знайти всі аукціони системи «Прозоро-продажі» та отримувати сповіщення про нові аукціони у кілька кліків. Завдяки телеграм-ботові від Української енергетичної біржі ви зможете дізнаватися про цікаві аукціони за конкретними категоріями та регіонами. Авто, оренда і продаж нерухомості, мала приватизація, вагони, земельні ділянки, користування надрами, комерційні торги, права, вимоги за кредитами, металолом, майно банкрутів та багато іншого. Якщо вас цікавлять аукціони по конкретній організації, то ви можете відшукати їх за кодом ЄДРПУ. Посилання на УЕП «Прозоро продажі» в описі під відео. Згідно з індексом охорони здоров'я журналу SERO World за 2023 рік, система охорони здоров'я Норвегії займає 9-те місце у світі, межуючи з Німеччиною, яка на 8-му місці, та Ізраїлем, який займає 10-ту позицію. Рейтинг очолює Тайвань, за ними йдуть Південна Корея та Австралія.
Норвегія витрачає близько 8% ВВП на охорону здоров'я, що робить її однією із найбільших країн світу за витратами на охорону здоров'я. Це становить 47 мільярдів доларів США, або 8 637 доларів США на одного громадянина у 2022 році. Більшість лікарень фінансуються і належать державі. Усі громадяни Норвегії, які мають особистий ідентифікаційний номер, мають право на лікаря загальної практики, якого вони обирають із публічного списку. Якщо ви збираєтеся до лікаря у Норвегії, вам доведеться заплатити близько 160 норвезьких крон або 15 доларів у 2022 році. За консультацію з лікарем загальної практики трохи більше. За консультацію з лікарем-спеціалістом. Можуть бути додаткові витрати на аналізи, але якщо ви витрачаєте понад 3165 норвезьких крон на рік, це близько 290 доларів, ви можете подати заявку на так звану безплатну картку, за якою все, що ви витратите понад цю суму, буде безплатно. Для деяких видів лікування запроваджено повну або часткову оплату пацієнтом. Це стосується лікування безпліддя до 3 спроб, стерилізація чоловіків, стерилізація жінок без медичних показань, хірургічне встановлення імплантів у зв'язку із маргінальним пародонтитом, ритуального обрізання хлопчиків. Для дітей віком до 16 років плата не стягується. Те саме стосується вагітних та або жінок, що годують груддю. Дорослі іммігранти без документів матимуть доступ до невідкладної медичної допомоги, а діти без документів – до такої ж допомоги, як громадяни Норвегії. Держава, як правило, не покриває витрати на лікування в приватних медичних центрах. Однак норвежці можуть вимагати покриття витрат у всіх приватних лікувальних закладах, які мають угоду із регіональним органом охорони здоров'я. У цьому випадку діють ті ж правила покриття витрат, що й для державних лікувальних центрів. Підсумовуючи, медицина Норвегії не є повністю безплатною. Система охорони здоров'я Норвегії фінансується за рахунок загальнодержавних і муніципальних податків. Для певних категорій, як вагітні жінки чи діти, плата не стягується. Проте решта людей повинні платити в межах максимального розміру абонентської плати, або ж за типи лікування, які не включають витрати по цій програмі. Коли пацієнти оплачують частину витрат, це генерує дохід для системи охорони здоров'я. Цей потік доходів допомагає забезпечити довгострокову фінансову стійкість системи та її здатність продовжувати надавати якісну медичну допомогу. Кошти, отримані від пацієнтів, можуть бути інвестовані в модернізацію медичних закладів, закупівлю сучасного медичного обладнання та впровадження нових технологій. Це допомагає підтримувати високі стандарти надання медичної допомоги та дозволяє системі охорони здоров'я йти у ногу із технологічним прогресом. Вагітність та охорона дитинства. Якщо ви чекаєте на дитину, ви можете скористатися низкою пільг. У Норвегії матері та батьки або партнери по народженню дитини мають право на оплачувану відпустку загальною тривалістю до 1 року. Після повернення на роботу ваша дитина може відвідувати ясла. Максимальна вартість дитячого садка становить 3050 норвезьких крон на місяць, або ж 284 долари станом на 2022 рік. Існує також кілька інших видів допомоги на дітей. Розмір допомоги залежить від віку дитини. Якщо вашій дитині менше ніж 6 років, допомога на дитину наразі становить 1676 норвезьких крон на місяць. Це близько 156 доларів. Для дітей старше 6 років розмір допомоги становить 1054 норвезьких крони. Це близько 98 доларів на місяць. І виплачуватиметься до досягнення ними 18-річного віку. Школи та університети. Як частина норвезької системи соціального забезпечення, всі державні школи в Норвегії є безплатними. Приватні школи – рідкість, хоча є кілька винятків, таких як школа Штайнера та Монтесорі. Діти в Норвегії йдуть до школи, коли їм виповнюється 6 років, і закінчують навчання, коли їм виповнюється 19 років.
Плата за навчання в університетах не стягується, за винятком невеликої суми у розмірі близько 1000 норвезьких крон. Це близько 93 євро. За поліграфічні послуги та інші витрати, які щорічно сплачуються студентській спілці. Однак є також приватні навчальні заклади, такі як Norwegian Business School, Christiania University College, де навчання платне. Згідно із World University Rankings 2024 року, глобального дослідження та рейтингу найкращих вищих навчальних закладів, норвезькі університети входять в топ-300 найкращих у світі. Університет Осло займає 117 місце, університет Бергена 281 місце, Норвезький університет природничих та технічних наук у Тронхеймі на 292 місці. Давайте детальніше розглянемо пенсійну систему у Норвегії. Україна стикається із серйозними проблемами пенсійної системи. Державна солідарна система – це основне джерело підтримки українців пенсійного віку. Солідарна система великою мірою субсидується для збалансування пенсійного фонду. 2021 року розмір субсидії досяг 3,9% ВВП. В основі проблеми – демографічна криза, знеохочувальне оподаткування доходів та низькі рівні заміщення накопичувальної системи. У Норвегії пенсійна система поділяється на три рівні. Пенсія за віком від національної системи страхування, контрактна або трудова пенсія від роботодавців та приватні пенсійні заощадження. Зараз існує такий поділ осіб, які претендують на пенсію за віком від національної системи страхування. Пенсія за віком для осіб, які народилися до 1954 року. Пенсія за віком для осіб, які народилися між 1954 і 1962 роком. Пенсія за віком для осіб, які народилися у 1963 році і пізніше. Для всіх груп є спільним те, щоб мати право на пенсію за віком, вони повинні мати щонайменше 5 років страхового стажу у системі державного страхування. Страховий стаж – це періоди, коли особа проживала та або працювала у Норвегії. Це означає, що ви можете отримувати пенсію за віком у Норвегії, якщо ви були застраховані на національному рівні або отримували пенсійний дохід у Норвегії протягом щонайменше 5 років. Членство в системі національного страхування означає, що ви повинні сплачувати внесок на національне страхування, якщо ви отримуєте дохід від пенсії або від роботи. Розмір внеску становить 7,9%, який вираховується з особистого валового доходу та або пенсії. У більшості випадків роботодавець також зобов'язаний сплачувати внесок на національне страхування. Якщо працівник є членом системи національного страхування у Норвегії, якщо роботодавець має постійне представництво у Норвегії і якщо роботодавець підписав контракт у Норвегії. Частка внеску роботодавця на національне страхування варіюється від 0 до 14,1% від валового доходу працівника, що визначається зоною, в якій знаходиться роботодавець. Внески роботодавця на національне страхування є регіонально диференційованими. Кожен муніципалітет віднесено до певної зони з відповідними диференційованими ставками внесків. Також це залежить від галузі, в якій він здійснює свою діяльність. У 2023 році було запроваджено новий додатковий внесок роботодавця на національне страхування з доходу від зайнятості, що перевищує 750 тисяч норвезьких крон, близько 69 тисяч доларів. Додаткова сума становить 5% від основної заробітної плати понад цю суму. Для самозайнятих осіб рівень внеску на національне страхування становить 11,1%. За загальним правилом, отримувати пенсії за віком норвежці починають з 67 років. Проте за певних умов вони можуть скористатися своєю пенсією, починаючи із 62 років.
Якщо заробіток досить високий, норвежці можуть оформити пенсію вже через місяць після того, як їм виповниться 62 роки. Достатньо високий заробіток означає, що пенсія має бути не менше рівня мінімальної пенсії або гарантованої пенсії, яка застосовується до цієї вікової групи. Як бачимо, в Норвегії набагато вищий пенсійний вік, ніж у нас – 67 років за загальним правилом. Проти 60 в Україні. Різниця між віковими групами полягає у тому, за якими правилами накопичується пенсія. Норвегія провела пенсійну реформу, яка набула чинності у 2011 році. Після реформи заробіток для отримання пенсії за віком варіюється для різних вікових груп. Розмір пенсії за віком норвежців залежить від того, скільки років вони пропрацювали та скільки заробили за ці роки. Вони отримують пенсію за віком до кінця життя, і виплата пенсії припиняється, коли вони помирають. Ця пенсія не передається у спадок. Окрім національної системи страхування, як особа, що працює у Норвегії, ви також отримуватимете пенсійні виплати через своє робоче місце. Трудова пенсія, на яку норвежці мають право після досягнення відповідного віку, також залежить від пенсійних схем, які застосовуються під час їхньої трудової діяльності. Усі працівники, як у державному, так і в приватному секторах, охоплені професійною пенсійною програмою. Для більшості працівників трудова пенсія виплачується із 67 років. Контрактна пенсія – це колективно узгоджений план дострокового виходу на пенсію, який надає можливість повністю або частково вийти на пенсію у віці від 62 до 67 років. Норвежці мають право на контрактну пенсію, якщо працюють у державному секторі або в приватній компанії, яка є членом The Norwegian Public Service Pension Fund, яка також уклала колективний договір, що включає положення про контрактну пенсію. Щодо приватних пенсійних заощаджень, то це є останньою частиною, яка формує пенсію у Норвегії. Тобто це є заощадження, які громадяни Норвегії відкладають самостійно. У Норвегії не так багато пенсійних схем, які дозволяють робити особисті внески на свою пенсію. На відміну від багатьох інших країн, можливості тут насправді досить обмежені. Одна із схем – це IPS, або індивідуальні пенсійні заощадження. Індивідуальні пенсійні заощадження – це вигідний спосіб для норвежців примножити пенсійні заощадження. По-перше, вони отримують відстрочену податкову пільгу на суму, яку заощаджують щороку. Відстрочений податок становить 22% від суми заощаджень на рік. Норвежці сплачують податки лише тоді, коли знімають гроші, що є значною перевагою для вкладників. На практиці це означає, що ви отримаєте відрахування з вашого оподаткованого доходу у податковій декларації, а це своєю чергою веде до того, що ви заплатите менше податків за цей рік. По-друге, гроші на такому рахунку не обкладаються норвезьким податком на багатство. Крім того, не оподатковується прибуток, отриманий від ваших інвестицій в індивідуальні податкові заощадження. Ці податкові переваги можуть призвести до більшого обсягу заощаджень у довгостроковій перспективі. Ви можете вільно визначити суму заощаджень, але річний ліміт заощаджень становить 15 тисяч норвезьких крон. Це близько 1400 доларів. Незалежно від того, скільки ви заощадите, ви отримаєте податкову пільгу у розмірі 22% від суми заощаджень. Наприклад, якщо ви заощадите максимальну суму в 15 тисяч норвезьких крон, ви отримаєте ефективну знижку у розмірі 3300 норвезьких крон на ваш податковий рахунок. Почати знімати таку пенсію можна із 62 років. Ці виплати повинні бути розподілені протягом щонайменше 10 років, але повинні тривати до тих пір, поки не виповниться щонайменше 80 років. Державний пенсійний фонд у Норвегії складається із двох абсолютно окремих суверенних фондів, що належать уряду Норвегії. The Government Pension Fund Global, також відомий як нафтовий фонд, та The Government Pension Fund Norway. Мета державного пенсійного фонду визначена у законі про державний пенсійний фонд. Заощаджені кошти будуть спрямовані на фінансування пенсійних видатків за програмою національного страхування,
та сприятимуть витрачанню державних нафтових надходжень з урахуванням довгострокових міркувань, таким чином гарантуючи, що багатство від нафтових ресурсів принесе користь як теперішньому, так і майбутнім поколінням. The Government Pension Fund Global був створений після того, як Норвегія відкрила нафту у Північному морі. Фонд був створений для того, щоб захистити економіку від злетів і падінь доходів від продажу нафти. Він також слугує фінансовим резервом і довгостроковим планом заощаджень, щоб і нинішнє, і майбутнє покоління Норвегії могли скористатися перевагами нашого нафтового багатства. У 1990 році норвезький парламент прийняв закон, який підтримав створення фонду добробуту, який зараз називається The Government Pension Fund Global. А перші гроші були покладені до фонду у 1996 році. Як випливає з назви, було вирішено, що кошти фонду можна інвестувати лише за кордоном. Хоча доходи від видобутку нафти і газу перераховуються до фонду, ці депозити складають менше половини вартості фонду. Більша частина коштів була зароблена завдяки інвестиціям в акції, цінні папери з фіксованим доходом, нерухомість та інфраструктуру відновлювальної енергетики. Зараз фонд є одним із найбільших у світі, володіючи майже 1,5% усіх акцій світових компаній, що продаються на біржі. Це означає, що фонд володіє акціями близько 9 тисяч компаній по всьому світу, що дає право на невелику частку їхнього прибутку щороку. Крім того, фонд володіє сотнями будівель у провідних містах світу, які приносять дохід від оренди. Фонд також отримує стабільний потік доходів від кредитування, крадін і компаній. Широко розподіляючи інвестиції, фонд зменшує ризик втрати коштів. Щороку уряд Норвегії може витрачати лише невелику частину коштів фонду. Але це все одно становить майже 20% державного бюджету. Існує широкий політичний консенсус щодо того, як слід управляти фондом. Чим менше Норвегія витрачає сьогодні, тим краще вона зможе впоратися зі спадами та кризами у майбутньому. Якщо у державного бюджету Норвегії є надлишки, то вони передаються до фонду. Якщо дефіцит, то він фінансується за рахунок коштів фонду. Іншими словами, влада може витрачати більше у важкі часи і менше в добрі часи, для того, щоб фонд приносив користь якомога більшій кількості людей, і в майбутньому політики домовилися про фіскальне правило, яке гарантує, що вони не витрачатимуть більше, ніж очікуваний прибуток від фонду. В середньому уряд повинен витрачати лише еквівалент реального прибутку фонду, який, за оцінками, становить близько 3% від вартості фонду на рік. Таким чином, доходи від продажу нафти поступово вливаються в економіку. При цьому витрачається лише прибуток від фонду, а не капітал фонду. На кінець першого півріччя 2023 року ринкова вартість фонду становила 15,3 трильйона крон, або ж 1,428 трильйона доларів. Згідно із сайтом фонду, ринкова вартість зараз становить 16,7 трильйона крон, або ж 1,585 трильйона доларів. Для України це цікавий приклад, як кошти від доходів компаній, що контролюються державою, інвестуються та мудро витрачаються на добробут цілої країни. Цього б не відбулося без прозорості. The Government Pension Fund Global належить норвезькому народу, і прозорість дозволяє людям бачити, як управляють їх багатством. Це сприяє зміцненню довіри до уряду та керівництва фонду. Однією з проблем українських державних компаній є відсутність прозорості та неефективне управління. Саме тому потрібно розглянути, як Норвегія управляє 1,5-трильйонним фондом. Модель управління фондом ґрунтується на чіткому делегуванні обов'язків та ефективних системах контролю і нагляду. Парламент Норвегії заклав формальну основу для діяльності фонду в законі про державний пенсійний фонд. Міністерство фінансів внесе загальну відповідальність за управління фондом і видало керівні принципи управління ним. Управління фондом доручено Norges Bank, центральному банку Норвегії, аналогу нашого НБУ.
а його виконавча рада делегувала оперативне управління фондом компанії Norges Bank Investment Management. Генеральний директор Norges Bank Investment Management несе загальну відповідальність за виконання вимог, визначених виконавчою радою. Генеральний директор визначає політику та делегує повноваження і посадові інструкції групі керівників Norges Bank Investment Management. Керівна група інвестиційного менеджменту Norges Bank встановлює керівні принципи та делегує робочі завдання та інвестиційні мандати в межах делегованих їм сфер відповідальності. Доходи від продажу нафти є дуже важливими для Норвегії, але одного дня нафта закінчиться. Мета фонду – забезпечити, щоб Норвегія відповідально використовувала ці гроші, мислила довгостроково і таким чином захистила майбутнє норвезької економіки. Керівні принципи фіскальної політики вимагають, щоб щорічні вилучення The Government Pension Fund Global відповідали очікуваній реальній ставці дохідності капіталу фонду, яка, за оцінками, становить 3% від вартості фонду. Фіскальні правила також передбачають, що витрати нафтогазових надходжень у кожному конкретному році мають бути адаптовані до економічної ситуації. Це означає, що витрати повинні бути меншими за очікувану реальну норму прибутку у періоди економічного підйому. Але також і те, що витрати можуть бути вищими у періоди економічного спаду. Відповідно до урядового проєкту бюджету на 2024 рік, структурний ненафтовий дефіцит відповідає 2,7% або 409,8 мільярди норвезьких крон. Це близько 37,9 мільярдів доларів від прогнозованої вартості The Government Pension Fund Global на початок 2024 року. Це значно нижче фіскального правила, згідно із яким трансферти із фонду з часом мають становити 3%. У 2023 році структурний ненафтовий дефіцит відповідав 3% від вартості нафтового фонду, що становило 372,3 мільярди норвезьких крон, або ж близько 34,4 мільярдів доларів. The Government Pension Fund Norway є другим елементом пенсійної системи України. Капітальна база The Government Pension Fund Norway формується переважно за рахунок надлишків у національній системі страхування з моменту її запровадження у 1967 році. Дохід від активів фонду не перераховується до казначейства, а додається до капіталу фонду на постійній основі. Його ринкова вартість набагато скромніша, ніж у нафтового брата – лише 320 мільярдів крон, або ж 3 мільярди доларів. Система управління цим фондом схожа до The Government Pension Fund Global. Парламент у законі про державний пенсійний фонд поклав на Міністерство фінансів відповідальність за управління державним пенсійним фондом Норвегії. Оперативне управління фондом здійснює професійна інвестиційна компанія, основним завданням якої є управління державним пенсійним фондом Норвегії від імені Міністерства фінансів. Міністерство видало окремим наказом положення про управління фондом з боку Folketrygd Fondet. Мандат описує загальні інвестиційні рамки для фонду та встановлює вимоги щодо управління ризиками, звітності та відповідального управління. Мандат має загальний характер і ґрунтується на принципах, а також передбачає, що Folketrygd Fondet прийме більш детальні внутрішні правила. Солідарна пенсійна система України докорінним чином відрізняється від норвезької. Вітчизняний варіант є механізмом перерозподілу та споживання, або так званою системою проїдання коштів, за якої потреби сучасних пенсіонерів забезпечуються не їхніми індивідуальними результатами праці та заощаджень, а податковим навантаженням на сучасних економічно активних громадян. У Норвегії ж діє механізм інвестування та економічного зростання.
Україні потрібно провести наступні кроки, щоб покращити пенсійну систему. Провести офіційний перепис як перший крок підготовки до реформи пенсійної системи по завершенні війни. Розглянути питання підвищення пенсійного віку з урахуванням відмінностей у тривалості життя чоловіків і жінок. Розробити довгостроковий план поступового перетворення накопичувальної системи на сталу пенсійну систему з базовим пенсійним забезпеченням, яке сплачується з бюджету обов'язкових і добровільних ощадних рахунків. Провести кампанію підвищення громадської поінформованості для пояснення обмежень солідарної пенсійної системи. Валовий внутрішній продукт Норвегії у 2022 році становив 593,35 мільярда доларів США, згідно з офіційними даними Світового банку. Вартість ВВП Норвегії становить 0,25% світової економіки. Проте Норвегія є країна із невеликим населенням, тому погляньмо на ВВП на душу населення. Такий показник краще буде репрезентувати стан справ у Норвегії. ВВП на душу населення у Норвегії востаннє був зафіксований на рівні 108,729 доларів США у 2022 році. За цим показником Норвегія займає п'яте місце, межуючи із Бермудськими островами, четверте місце та Ірландією. Станом на 2022 рік ВВП на душу населення в Україні становить 4534 долари. Тобто показник Норвегії майже у 24 рази більший, ніж у нас. У 2022 році сфера послуг становила 42,2% загального ВВП, промисловість 48,7%, а сільське господарство 1,6%. Основу норвезької економіки складає нафта та газ. Проте сфера послуг також розвинена. За даними Всесвітньої ради з подорожей та туризму, у 2022 році подорожі та туризм у Норвегії створили прямо чи опосередковано понад 6% ВВП країни. Кількість гостьових ночей у готелях та інших закладах зросла на 33% з 2021 по 2022 рік, повернувшись до рівня 2019 року, тобто до показників доковідних часів. Загальний внесок подорожей і туризму у ВВП Норвегії склав майже 353 мільярди норвезьких крон, або ж близько 33 мільярдів доларів. Експорт Норвегії у 2022 році склав 285 мільярдів доларів. Основна частина експорту – це нафтогазові продукти. Норвегія у 2022 році експортувала сирої нафти на суму 58,9 мільярда доларів, що становить 4,6% світової торгівлі нафтою. Це робить її восьмим найбільшим експортером нафти у світі. На сиру нафту та скраплений нафтовий газ припадає 74,6% норвезького експорту. Крім них, Норвегія експортує також продукти нафтопереробки, електрику, різноманітну рибу та рибні вирови. Норвегія посідає чільне місце за багатьма світовими показниками, по яких можемо судити, наскільки держава є успішною. Індекс людського розвитку – це статистичний комплексний показник очікуваної тривалості життя, освіти та доходу на душу населення, який використовується для поділу країн за чотирма рівнями людського розвитку. Згідно з індексом людського розвитку, Норвегія займає друге місце у світі із показником 0,964 тисячних, поступаючись лише Швейцарії, яка має показник у 0,965 тисячних бали та перше місце. Індекс демократії, що публікується Economist Group, це показник, який оцінює демократичні права та інститути у різних державах світу. Згідно з індексом демократії, Норвегія займає перше місце у світі. Після неї Нова Зеландія та Ісландія. Всі ці країни, згідно з цим показником, є повними демократіями. Україна, до прикладу, займає 91 місце зі статусом гібридного режиму, поруч з такими країнами, як Мексика та Танзанія.
Індекс верховенства права від світового проєкту з правосуддя існує з 2014 року. Він слугує кількісним інструментом для вимірювання верховенства права на практиці. Згідно з цим показником за 2023 рік Норвегія має 0,89 бали та займає друге місце після Данії, у якої 0,90 бали. Україна у цьому рейтингу займає 89 місце поряд із Перу та Беніном. Згідно індексу економічної свободи від Heritage Foundation, Норвегія займає 10 місце із 77,5 балами, межуючи із Швецією та Нідерландами. Як бачимо, Норвегія має ряд конкурентних переваг, що демонструє цей рейтинг. Захист права власності – друге місце у світі після Фінляндії. Чесність уряду – третє місце у світі після Данії та Нової Зеландії. Ефективність судової системи – третє місце у світі після Швейцарії та Фінляндії. Це створює привабливий бізнес-клімат, приваблює внутрішні та іноземні інвестиції, стимулює інновації та підприємництво, створює середовище, в якому бізнес може процвітати, що в кінцевому підсумку сприяє економічному зростанню, створенню робочих місць та загальному процвітанню. Україна за результатами 2021 року посідала 130-те місце і мала до того моменту, як нас обраховували в індексі, статус єдиної економічно невільної країни Європи. Згідно індексу сприйняття корупції, Норвегія займає 4-те місце у світі, межуючи із Новою Зеландією та Сінгапуром. 36 балів зі 100 можливих отримала Україна в індексі сприйняття корупції за 2023 рік. І тепер наша країна посідає 104 місце поміж 180 країн. Зростання України на 3 бали – один із найкращих результатів за минулий рік у світі. Також Україна стала однією із 17 країн у цьогорічному рейтингу, що продемонстрували свій найкращий показник за весь час. У коментарях під нашим відео часто зустрічаємо згадки про хороший соціалізм. Мовляв, подивіться на скандинавські країни – Швецію чи Норвегію. Про Швецію ми знімали окреме відео, де розповідали про цю скандинавську державу та дали відповідь на запитання, чи є Швеція соціалістичною країною. Переглянути його ви можете за посиланням в описі відео. Щодо Норвегії, відповідь буде аналогічною. Норвегія не є соціалістичною країною. Скандинавського соціалізму не існує, хіба що в марксистській уяві їх фанатиків. Це химера, загорнута в неіснуючу реальність. Економіка Норвегії та інших скандинавських країн є не соціалістичною, а капіталістичною. Вони залежать від вільного ринку, щоб генерувати кошти, які уможливлюють їхню розгалужену систему соціального забезпечення. У соціалістичній системі держава або колективні суб'єкти володіють і контролюють засоби виробництва. Соціалістична економіка централізовано планується, а уряд приймає ключові рішення щодо розподілу ресурсів та виробництва. Так, у Норвегії надзвичайно потужний державний сектор, але навіть у ньому застосовані базиси капіталістичної економіки. Прозоре управління, підзвітність, реінвестування отриманого прибутку задля максимізації доходів. Щорічний індекс економічної свободи від Heritage Foundation є чудовим джерелом для порівняння того, наскільки капіталістичною чи соціалістичною є та чи інша країна. Норвегія посідає 11-те місце, Данія та Швеція є більш капіталістичними, ніж Америка, на 9-му та 10-му місцях відповідно. Сусідня Фінляндія, яка формально не є скандинавською країною, посідає 12-те місце. Соціалістичні країни світу – Куба, Венесуела і Північна Корея – знаходяться на іншому кінці рейтингу, і не випадково вони також є одними з найбідніших. Подивімось на такий показник, як індекс свободи преси. Це рейтинг країн, що публікується щорічно організацією «Репортери без кордонів» та базується на її оцінці власних відомостей щодо свободи преси у світі. Норвегія займає перше місце із показником 95,18 балів. За нею Ірландія, Данія, Швеція та Фінляндія. Як бачимо, що Норвегія, що інші скандинавські країни займають чільні місця.
на відміну від дійсно соціалістичних країн, типу Венесуели чи Куби. Україна займає 79-те місце, показник 61,19 бала, межуючи з Гвінеєю-Бісау та Еквадором. Таким чином, Норвегія має потужну мережу соціального захисту та державне втручання. Вона функціонує в рамках ринкової економіки з приватною власністю та індивідуальними свободами, що підтверджують численні рейтинги, про які ми згадували. Щоб точно зрозуміти, що таке соціалістична країна, спойлер, у них дуже багато спільних негативних рис. Подивіться наші відео про Кубу, Венесуелу чи Північну Корею. Посилання будуть в описі до відео. Норвегія підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення. Стортинг – це норвезький парламент. У лютому 2023-го досягнув домовленості про безпрецедентний пакет допомоги для України – програму підтримки Нансена. В рамках програми підтримки Норвегія надасть військову та цивільну допомогу на загальну суму 75 мільярдів норвезьких крон, це 7 мільярдів доларів, протягом 5 років. За даними Кільського інституту, загальна сума зобов'язань Норвегії по допомозі Україні від початку повномасштабного вторгнення становить 7,567 мільярда євро. З них військова допомога – це 3,8 мільярда євро, а гуманітарна допомога – 350 мільйонів євро. Ще фінансова допомога в розмірі 3,42 мільярди євро. Якщо порівнювати допомогу нашій державі у відсотках від ВВП, Норвегія займатиме четверте місце із показником в 1,7% від ВВП після Естонії, Данії та Литви. Серед озброєння Норвегія передала нам ЗРК «Насамс». Це норвезько-американський ракетний зенітний комплекс середнього радіусу дії, який виробляє консорціум американської корпорації Raytheon Technologies і норвезької групи Kongsberg. Окрім системи ППО, Норвегія передала Україні танки «Леопард-2», два винищувачі F-16, де навчання пілотів, мобільні антидронові системи Cortex Typhoon, 50 гусеничних транспортерів М-548 та багато іншого. Також країна розширює виробництво боєприпасів, щоб збільшити постачання Україні та поповнювати власні запаси. Норвегія – країна з високоосвіченим населенням і великими природними ресурсами, а також ринковою економікою. Розширення діяльності нафтової промисловості було ключовим фактором економічного зростання в Норвегії протягом кількох десятиліть. Зростаючий попит на нафтову промисловість стимулював економічну активність на материковій частині країни, сприяв підвищенню доходів і збільшенню кількості високооплачуваних робочих місць. Нафтова промисловість залишатиметься важливою для норвезької економіки протягом наступних десятиліть. Ключовим викликом для Норвегії є створення нових прибуткових робочих місць у приватному секторі, який сприятиме міжнародній конкуренції. Існує потреба у нових видах діяльності, які можуть сприяти високому рівню зайнятості та загальному економічному зростанню, щоб захистити рівень добробуту. Норвегія може слугувати прикладом для України, як потрібно управляти державними компаніями. Норвезька нафтова компанія Equinor є тому чудовим прикладом. Її доцільніше називати публічною компанією, оскільки частина її акцій торгується на біржах. У своїй діяльності вона дотримується прозорості, ефективності та підзвітності. Українці не можуть вкласти свої гроші в акції Нафтогазу. Вони не продаються не те, що на нью-йоркській, а навіть на вітчизняній біржі. І по динаміці зміни ринкової вартості компанії ми не можемо зробити об'єктивні висновки про якість управління. Постійні скандали з Нафтогазом – це яскравий приклад того, що державна власність в інституційних умовах України є злом. Бо у нас рішення приймаються не за економічними аргументами, а винятково за політичною доцільністю. Нафта стала основним драйвером економічного розвитку, проте без розвиненої системи судів та верховенства права цього ніколи не було б.
Погляньмо, наприклад, Венесуели, яка має теж нафту, проте відсутність демократії та верховенства права веде цю країну у прірву. Україні необхідно перезавантажити Конституційний суд України, позбавивши його політичного впливу під наглядом незалежних міжнародних експертів та представників громадянського суспільства. Необхідно перезапустити Вищу раду правосуддя та Вищу кваліфікаційну комісію суддів під наглядом міжнародних експертів та громадянського суспільства. Одразу після наповнення кадрами ці органи мають перезапустити всю судову систему. Служба безпеки України має бути позбавлена повноважень щодо розслідування економічних і корупційних злочинів. Потрібно перезапустити Бюро економічної безпеки України, приділяючи більше уваги перевірці доброчесності кандидатів на посади. Норвегія створила свою потужну соціальну систему тоді, коли вже стала багатою державою. Україна повинна обрати стрімкий економічний розвиток замість повільного зростання, яке, власне, обтяжується неефективною системою соціального забезпечення. Україні потрібно переглянути і проаналізувати цілі та ефективність усіх програм соціальної допомоги. Вдосконалити ці програми для забезпечення належної, цільової, заснованої на аналізі матеріального стану, доступної системи соціального забезпечення, здатної ефективно підтримувати бідні та вразливі домогосподарства. Скасувати програми з низькими показниками ефективності. Посилити цільову спрямованість, таргетування, забезпечити належну перевірку отримувачів соціальної допомоги, запровадити єдиний інтегрований реєстр отримувачів соціальної підтримки та соціальної допомоги, забезпечити узгодженість використання даних та інформації із тими, що зберігаються в інших державних реєстрах і базах даних. Ми завжди уважно читаємо ваші коментарі. Чи треба український «Нафтогаз» перетворити на зразок норвезького «Еквінора»? Компанії, яка не займається благодійністю у вигляді занижених тарифів на газ для всього населення, а є прибутковою компанією, яка активно інвестує по всьому світу, є глобальним бізнесом, а з прибутку фінансується пенсійна система. Що буде з країною, коли нафта та газ закінчаться? Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви ще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.